Вихованці центру підготували насичену святкову програму для своїх викладачів та батьків. Діти вірять у це свято, кажуть наставники. Багато у нас діточок танцюють, співають, курси німецького язика, релігія. І вони дуже золоті дітки, вони займаються і дуже мають до того дуже велике бажання. Спеціально для цієї святкової програми дітям пошили нові костюми, аби усе виглядало бездоганно, запевняє директор центру. Та для них це радість. Сьогодні у нас виступали всі групи танців, показували нові різдвяні, новорічні танці, також хор спеціально підготовив нову програму. В цьому році у нас є нова різдвяна програма. Звичайно, пісні на честь Святого Миколая на трьох мовах – українській, німецькій і англійській мові. Німецькомовна група приготувала теж пісеньки для Миколая. В основному репертуар німецький. Тому ми дуже раді, що діти наші так добре вивчають мову вже з маличку. І ми співали дуже красиво, на мою думку, пісні на німецькій, на англійській, на українській мові. Мені здається, що це дуже весело і цікаво. Загалом на базі центру діють 4 хореографічні колективи, хоровий, вокальний ансамбль, а також німецькомовні групи проводять заняття із релігії. До слова, наразі церковний хор центру гастролює Австрією. Ми ще не їздили в час Адвенту, тому ми вирішили з новою різдвяною програмою відвідати наших друзів в Австрії, в Нижній Австрії, в самому Відні. Це буде надзвичайно гарна зустріч. Ми будемо мати 2 богослужіння, будемо мати різдвяний концерт. Нас будуть очікувати служби, концерт один і екскурсія по Відні. На святі діти зустрілися із Миколаєм, котрий приніс їм смачні подарунки.